Друзі, всім привіт! Мене звати Валерій. Я думаю, ви мене гарно знаєте. Я знімаю відео про маленькі танчики. Що ви, хлопаки, здорово! А мене звати Ганс. Ну, фашиняги, як ваші справи? Ганс, будь ласка, попрошу, не влазь в кадр. Не лізь сюди, будь ласочка. Так ось, я хотів би сьогодні вам розповісти, що не так сталося з моїм каналом, що насправді не так з офіційним каналом по Бліцу, що не так з переглядами, що не так з доходом, з підписниками, з каналами, з оцим всім Бліцом, маленькими танчиками. Тому, друже, якщо ти слідкуєш за життям мого каналу, тобі цікаво, які в нього зараз справи, тобі цікаво взагалі, що відбувається в світі, ну, маленьких танчиків, звісно, протискай вподобайку, якщо хочеш, підписуйся на канал, якщо не хочеш, не підписуйся, але обов'язково подивись це відео до кінця, бо воно корисне. Менше крякання, більше діла. І почнемо, напевно, з того, як я за 2 місяці наколотив 2500 підписників. Тобто десь в мене було 7,5, і вже на кінець грудня, на початок січня я отримав 10 тисяч підписників. Так, в грудні мені прийшлось цілу купу знімати відео, там розіграші були, і до цього так само, там була ціла купа шортів, я подивився статистику. В грудні я підзняв відео та шортів десь 38 штук. Скільки? Щоб ви розуміли, відео виходило разом з ефірами, шортсами частіше, ніж один раз на день. Тобто за день могло вийти одне відео, один шортс і один прямий ефір. Я офігів, Валера. Так, звісно, коли так сильно впахуєш, то можна отримати емоційне вигорання, таке буває, це нормально. Але головне не в цьому. Головне було побачити, що це дає. Насправді я мріяв отримати гарну кількість підписників не заради кількості, тому що у мене є срібляста кнопка і там кількість була велика, воно нічого не дає, а заради якості я думав, що якщо в нас буде велика кількість підписників, то кожну п'ятницю кожен збір на ЗСУ будуть приходити 40, 50, 100 глядачів, і кожен мінімум навіть донатити по 10, по 20, по 30 гривень. І кожен збір ми можемо збирати мінімум 3, а то 5 тисяч гривень. Скільки? Погодьтесь, непогано йшли б справи. Натомість, що ми отримали, коли ми святкували 10 або 9 тисяч підписників, так само приходили на ефіри, навіть якщо це не збір йде, ми про це не кажемо, просто звичайний ефір або розіграш, 20, 30, 35 онлайн був глядачів. Тобто такі показники, такі параметри ми мали навіть рік тому. Що? І що це виходить, що 2500 підписників підписались, але я їх не бачу в коментарях, я їх не бачу на ефірах, я їх взагалі не бачу ніде, не під відео, не під шортсами, ніде їх не бачу. Тобто вони нібито підписались, вони нібито підписники, але їх немає. І нема, і не буде. Добре, ви, можливо, скажете, там, тобі здалося або ще щось. Окей, я з вами погоджуюсь. Це лише от мої здогадки, вони так не працюють, насправді мені здалося. Але, якщо зайти на мій канал і подивитися, як останні відео набирають перегляди, то можна зрозуміти, що нібито підписки дійсно дали якийсь класний результат, і тепер, наприклад, на відео ВГ дарую преміум танк 6-го рівня, ми отримали 11 тисяч переглядів. Але давайте трішечки згадаємо. 417 в нас подобайок і 78 коментарів. А пам'ятаєте, я знімав рубрику «Читаю коментарі болотних», і там я просив кожен раз, давайте наберемо 300 там або 400 подобайок, я зніму продовження. І скільки було переглядів, хто пам'ятає правильно? 1200, 1000, 1500, ну десь іноді бувало набирало 1600 переглядів. Але це максимум, це просто ну максимум, що можна було вижати з україномовного контенту по маленьким танкам. Зараз ми маємо такі самі показники, тобто 400 подобайок, але цілих 11 тисяч переглядів. Скільки? Ми до цього ще повернемось, але давайте дещо згадаємо. Пам'ятаєте, у грудні розробники казали, що нібито на 500 000 підписників на офіційному каналі вони зроблять для всіх розіграш. Так, звісно, розіграш зробили, 5-й рівень там, кому треба, отримали подарунок, але
фішка в тому, що коли заходиш до них на ефіри, українською писати більше людей не стало. Навпаки, пишуть більше російською в прямих ефірах. І всі тільки пишуть, а де курво російська мова? Тобто англійською зараз там одиниці, українською одиниці, все, що пишуть в прямому ефірі, це російська мова. О, курва! Так, дуже цікаво. І мені теж було дуже цікаво, чи це дійсно реальні глядачі побігли дійсно, це українці, дивитися офіційний канал, підписуватись на офіційний канал. Ти справді так гадаєш? Ні. А тепер головна думка, хлопаки. Дивіться, на 11 тисяч переглядів на відео, котре майже 12 тисяч переглядів в мене набрало, я заробив 2,5 долари. Щоб ви розуміли, коли я починав взагалі вести україномовний канал, в мене ще тоді був Болотний, я ефіру українською, але іноді підзнімав ще тоді на Болотній, бо я тільки вчився алгоритми, викупав, як що це працює, і поступово потрошку переходив на другий канал. Треба було якийсь шлях, час, зрозуміти, як все працює, навчитися і забросити то болото назавжди. Хто в болоті щасливо живе? І тоді, коли відключили Болотне монетизацію, на 20 або на 10 тисяч переглядів я так само отримував або 1,5, або 2 бакси. Щоб ви розуміли, на таку кількість переглядів на Болотному каналі ти отримуєш або 1, або 2 долари. Тобто це там 10, 20, 15 тисяч переглядів. Що ми маємо зараз? Мій канал нібито колосальні, якісь рекордні показує алгоритми. 5600 на огляді. Курва, огляди мої ніколи не дивились, якої якості я б їх не знімав. І знаєте, скільки ми заробили? 1,5 бакса. Скільки? 5600 переглядів. Для розуміння, коли я тільки починав вести канал на там 1000 переглядів, там на 1500 переглядів, ми отримуємо в середньому 80 або 70 центів. Ну, іноді бувало, що 1 долар. Все залежить від того, наскільки довге відео, наскільки гарно його дивляться і наскільки там буває вискакує реклама. І що ми маємо зараз? Я спочатку, як і ви, подумав, що напевно мене дивляться болотні, тому що, 11 тисяч переглядів показує щось нереальне, а доходу нема. Тобто на 11 тисяч переглядів, з такими показниками, 10 баксів повинно приходити. Там чим краще в тебе актив, тим трішки більше дають. Там, наприклад, не 80 центів буде за 1000 переглядів, або 70 центів, як в мене там буває, на 1000 переглядів. Там, так само, якщо читаю коментарі болотних, або огляди якісь робив. 7, 8, 9 баксів. І до 12 навіть може бути таке, якщо гарно залетить реклама. Ми маємо лише 2 долари. Про що йде мова? Давайте ще трішечки подивимось з приводу утримання. Середня тривалість відео – 1 хвилина 25 секунд. Якщо ми перейдемо на Болотний канал, де я теж заливаю зараз, але вже українською відео, там так само люди дивляться 1 хвилину моє відео, тому що вони не розуміють українського, не заходять, подивилися, поплювалися, написали хейтерські коментарі, кому треба, зайшов, почитав, поржав, вийшов, все. Що ми маємо тепер на моєму каналі? На 11 тисяч переглядів 1 хвилина утримання. Це що ж так як вийшло? Це що, українці забули рідну мову чи що? Але якщо зайти, як отримати танк, котрий набрав в мене, наприклад, 1500 переглядів, або піти подивитися відео «Аукціон», друга хвиля, гарне, до речі, порівняння, 1400 переглядів, «Аукціон», друга хвиля, найкращі пропозиції, і що в нас, середня тривалість переглядів 5 хвилин 13 секунд. Тобто українці дивляться як мінімум половину відео. Ну це нормально, хтось там половину подивився, не до кінця. Це нормальний показник, враховуючи, що відео довге, відео без такого сильного монтажу, то це нормально. Йдемо далі. Що тут ще в нас було? Головні секрети сувенірна крамниця. 4 хвилини утримання, розумієте, да? 4 хвилини утримання – це на 7 хвилин. Або що тут ще, топ-5 речей, неймовірно, бісять в бліці. 3000 переглядів, 4,48 ми маємо час утримання. Тобто відео дивляться непогано. 3 долари я заробив на цьому бомбезному відео, котре 3200 переглядів назбирало, 454 подобайки.
розумієте, да? Максимум, що можна вижити з україномовного контенту, це там 1,5-2, іноді 3 тисячі переглядів. Це максимум. І виходить, що все ж таки, так, до речі, якщо в статистику дивитися, дивляться не боти, дивляться не болотні, не росіянці. А, точніше, дивляться, да, насправді показує, що українці. Але що це за українці, котрі більше схожі на ботів, тому що вони не монетизують контент, розумієте? Вони не пишуть коментарі, вони не монетизують контент, і вони лише одну хвилину дивляться. Я не знаю, як це працює, чи це болотні, котрі зарегали акаунти на українські манери, тепер вони регіон просто пообирали навмисно українські. Або ще щось. Я не знаю, що це за шляпа, але все це дуже виглядає дивно. Це не приносить якоїсь користі каналу, це не приносить дохід. Це емоційно теж не мені не подобається. Це якесь емоційне вигорання, коли ти маєш на 10-11 тисяч переглядів або 1 або 2 долари і бачиш, що тебе одну хвилину лише дивляться. Це тільки вбиває канал, це тільки вбиває показники. І який з цього висновок? 10 тисяч підписників в мене це фікція, вони не справжні. Перегляди, вони не справжні. Доходу нема. Тобто цілу купу сил, що я витрачав, вони пішли незрозуміло куди. І які головні теж підсумки? Хлопці, будь ласочка, не забувайте, що треба писати коментарі, ставити вподобайки, бо курва, всі дивляться, що там нереальні якісь показники, думають, ну класно, ну всі дивляться, 10 тисяч переглядів, а насправді нікого нема. І нема, і не буде. І насправді канал зараз в гіршому стані, ніж коли ми тільки починали, ніж коли були блекаути. Ні, не я кажу, що все пропало, бо все дуже погано, насправді не так, але розповідаю, як є, підписникам я люблю розповідати правду. Головні висновки, фікція в нас, підписники, фікція перегляди, нема доходу, нема коментарів, нічого нема. Тільки якщо отак от через призму головної сторінки дивитися, нібито все круто, насправді ні. Так що в мене прохання, будь ласка, активніше підтримуйте канал, активніше пишіть коментарі, залишайте вподобайки і приходьте на ефіри, і приходьте обов'язково на збори. Це база, це фундамент. Сподіваюсь, що ви з розумінням до цього будете відноситись і приходити на ефіри, на збори і хоча б мінімальну якусь суму кидати. Бо це, курва, потрібно не мені, не військовим, а в першу чергу вам. Бо якщо ви заб'єте великий такий болт, то завтра, ви розумієте, прийдеться жити десь в канаві. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на канал, протискати дзвоника. З вами був кажемазаний Містер Монг. Йдіть сюди, я всіх обійму і побачимось на фейкадрочерному каналі в 10 тисяч підписників.